З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт. Олександре, вітаємо вас. Вітаю вас. Так, дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Я б хотів би нашу розмову розпочати з цитати начальника Генерального штабу Великої Британії. Генерал Нік Картер заявив наступне в інтерв'ю Times Radio. Зараз цитата. Традиційні дипломатичні інструменти та механізми, доступні під час холодної війни між СРСР і Заходом, зараз зникли. Натомість в умовах багатополярного світу, коли уряди мають свої цілі, є найбільший ризик, що ескалація може призвести до прорахунків і початку війни. Ось ми розпочали тему, точніше, продовжили тему мігрантів, перейшли до теми накопичення російських сил на кордоні з Україною. Але якщо говорити про дійсно збройний конфлікт між Росією і Європою, як би ви оцінили, наскільки тут є величезні загрози або мінімальні, і що можна зробити, аби цього уникнути? Ні, ну все може бути. Треба ж розуміти, що протягом останніх 5-6 років іде інтенсивне перекидання армій і з'єднань російських поближче до західних кордонів. Росія навіть ціною того, що оголяє свої тили зі Сходу, все-таки перекидає, формує. На сьогоднішній день сформовано вже 2 армії повноцінно. Йде мова про те, що вони будуть посилюватися додатковими з'єднаннями. Тобто, задля того, аби мати контингент, фактично, на західних кордонах Росії понад 100 тисяч військовослужбовців із авіацією, з артилерією, з танками, які, зокрема, можуть бути використані для того, щоб проводити певні наступальні дії. І зараз я хочу зазначити, що крім того, що в Росії відбувається, в Білорусі відпрацьовуються різні навчальні сценарії. Треба сказати, що фактично російські сили, які були присутні під час навчань «Захід-2021» в Білорусі, виходили звідти дуже довго. І вони фактично там проводили ще навчання. До речі, зараз десантники російські і білоруські спільно проводять навчальні дії також, зокрема, неподалік кордону з Польщею, відпрацьовують різні завдання. Тобто, звичайно, ризик такого конфлікту, він присутній. Скажіть, будь ласка, ось усвідомлення таких ризиків, воно є в європейців, тих самих німців, тих самих французів. До речі, від Великої Британії ось ми останнім часом багато чуємо інформації. Зокрема, теж у виданні Mirror з'явилася інформація про те, що Британія готова перекинути 600 військовиків спеціального призначення в Україну в разі чого. Наскільки такий крок для Британії Британія дійсно розглядає і для чого? Якщо навіть таке матиме місце. У нас в Україні присутні британські військові, як і військові Сполучених Штатів, Канади і деяких інших країн, які перебувають тут постійно з навчально-тренувальними місіями. Якщо такий контингент буде посилений за допомогою спецпризначенців САС, я не думаю, що це буде велика кількість, але це надзвичайно ефективні загони спецпризначення і інших контингентом загальним до 600 чоловік, я це тільки вітаю. Це, до речі, ідея, про яку говорять останній рік, про те, що нам потрібно посилити присутність якраз військових НАТО на нашій території. Бажано, щоб це, звичайно, було зі зброєю, і щоб вони тут знаходилися з дозволу Верховної Ради, у відповідності до законодавства, щоб не було спекуляцій про те, що це військові бази. Йдеться про те, що це посилення українських сил за окремими напрямками і розміщення навчально-тренувальних місій, які перебувають тут відповідності до чинного законодавства. І я думаю, що цим шляхом потрібно йти. Було б добре, якби в нас поряд з британцями було тут більше і представників Сполучених Штатів, і інших країн. Це є однією з гарантій запорук все-таки нашої цілісності. І це певною мірою теж може бути таким стримуючим фактором для російських військових амбіцій. Пане Олександре, якщо Російська Федерація все-таки наважиться на повномасштабну війну в Україні, чи не станеться так, що Сполучені Штати і теж саме НАТО будуть умовними такими собі паперовими тиграми, коли нібито декларують підтримку і так далі, але, знову ж таки, неодноразово теж говорили, не варто, напевно, тішити себе ілюзіями, що Сполучені Штати або там країни Європейського Союзу, країни-членки НАТО будуть воювати проти Росії за Україну. Зі зброєю безпосередньо.
Розумієте, і з одного боку і так, з іншого і ні. Тому що, наприклад, Сполучені Штати зараз і ті ж та ж сама Британія, і не тільки, допомагають нам посилювати наші військово-морські сили і фактично південні рубежі. До речі, прямо зараз, фактично в ці дні, триває черговий раунд навчань, який почався доволі так несподівано, якраз у зв'язку з загостренням той, який є на російсько-українському кордоні, де в Чорному морі присутні два кораблі США, які відпрацьовують з українськими і турецькими моряками якраз протидію різним загрозливим сценаріям з боку Росії. Росія, це, до речі, цей факт дуже обурює. От це один із прикладів того, як НАТО нам дійсно допомагає. Нам допомагає дещо в питаннях озброєнь. Звичайно, хотілося б, щоб нас, знаєте, обзброювали не просто тільки як повстанців джевелінами, так чи іншим, а озброювали серйозними, більш серйозними видами озброєнь. Ну, але є те, що є, і за це маємо бути вдячними. Нам просто треба розуміти, що багато чого, от ми зараз говоримо НАТО, Сполучені Штати, Британія, ну, безумовно, підтримка партнерів нам надзвичайно важливо, і цю співпрацю треба розвивати. Але ми дуже часто забуваємо, що, наприклад, по тій же ракетній програмі невідомо, що зараз відбувається. Хоча пан Резніков і обіцяє Нептун взяти додаткові на озброєння наступного року. Але ж ракетні програми Сапсан, Вілька і інші. Та ж саме ракетні програми по протиповітряній обороні. По-іншому. Тобто у нас є потужності в оборонно-промисловому комплексі нашому. Дуже важливо це розвивати і якомога більше модернізованих, відремонтованих і новітніх зразків зброї брати на озброєння. Ну, у нас є дуже серйозний потенціал, який, як на мене, використовується далеко не в повній мірі. Пане Олександре, як би ви оцінили ось ту ситуацію з мігрантами? Чи може вона стати каталізатором до набагато серйозніших дій? І, ну, до речі, я ще раз нагадаю, можливо, там глядачі нещодавно доєдналися. На початку нашого ефіру наш гість зазначив, що просування мігрантів в Україну, а не в Польщу, це може бути таким собі планом Б для Лукашенка і Путіна. Ну, хай просуваються, ми їх зупинимо. Де не зупинимо, ми їм покажемо маршрут на захід. Ну, тобто, у нас немає якихось загрозливих сценаріїв, які стосуються безпосередньо мігрантів. У нас сценарії загрозливі вже восьмий рік, вони всім зрозумілі і відомі. Це російські військові, це зараз додався і білоруський напрямок по лінії, звідки можуть бути проникнення. Ну, дякувати Богові, що сталася ця мігрантська криза. Для нас, знаєте, це добре, бо насправді ми почали говорити про зміцнення кордону. Розумієте, нас не змусило зміцнювати кордон російські війська в Білорусі, загрози проникнення диверсійних груп, загрози терактів і багато чого іншого нас змусили курдські біженці. Бачите, яка сила все-таки в тому, що 10-15 тисяч людей неозброєних може зробити набагато більше, ніж загрози кількасоттисячних армій, які нам погрожують на наших кордонах. Почули. Дякую за коментарі. Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, був з нами на зв'язку.